У ДТП поблизу села Копили у Полтавському районі травмували патрульного. Подія трапилася 20 серпня близько 16:50 на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. За даними слідства, 20-річний житель Полтавської громади, який керував автомобілем ЗАЗ-1121 «Таврія», наїхав на поліцейського. Патрульний на цій ділянці дороги виконував свої службові обов'язки з нагляду за дотриманням правил дорожнього руху. Після ДТП постраждалого із травмами доставили до лікарні, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Наразі обставини події з'ясовують слідчі.